Добрий день. У ніч на четвер у Ростовській області Російської Федерації прогриміла серія вибухів і виникла пожежа на Новошахтинському заводі нафтопродуктів. Повідомляється про те, що пожежники не гасили вогонь через загрозу повторної атаки. За інформацією місцевого телеграм-каналу «Етер Ростов Новості», ВСУ предварительно ударили по Новошахтинскому нефтеперерабатывающему заводу. Там начался пожар. В своей чергою губернатор Ростовской области Голубев подтвердил, что по Новошахтинскому заводу нафтопродуктов вдарили беспилотные летальные аппараты. За его словами, внаслідок цього на заводе виникла величезна пожежа. На місці працюють служби екстреного реагування. За попередніми даними місцевої влади, до гасіння залучено до 120 осіб та 15 одиниць техніки. Як я вже повідомляв, було припинено через загрозу повторної атаки. Крім того, повідомлялося про те, що для гасіння пожежі готується застосування пожежного поїзда. А це свідчення того, що масштаби пожежі величезні. Безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що полум'я піднімалося вверх до 15 метрів. О 3.00 губернатор Ростовської області повідомив про те, що пожежа на Новошахтинському заводі локалізована. Площа пожежі, за його словами, складає більше 100 квадратних метрів. Нагадаю, що це не перша вже атака українських БПЛА по НПЗ. Безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували це підприємство 13 березня поточного року. Тоді роботу підприємства було зупинено. Як бачимо, робота продовжується щодо нанесення ударів по нафтопереробній галузі і нафтопереробним заводам на території Російської Федерації. А це системний характер роботи. Про системний характер роботи свідчить і те, що у ніч на четвер дрон атакував не тільки Новошахтинський завод, але й відповідно було нанесено удар по нафтобазі у Білгородській області. За словами губернатора вже Білгородської області В'ячеслава Гладкова, постраждала нафтобаза на території Староскільського міського округу Білгородської області. Згоріло декілька резервуарів. Пізніше з'явилася інформація, що дронова атака на нафтобазу в районі Старого Оскола Білгородської області Російської Федерації у ніч на 6 червня була спецоперацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Російські ЗМІ, посилаючись на губернатора регіону Гладкова, пишуть, що внаслідок атаки дрону «Камікадзе» і вибуху сталося загоряння декількох резервуарів. Губернатор також повідомив, що вибуховою хвилею вибило вікна у будівлі охорони. Але ніч сьогодні була досить цікавою для російської сторони в моменті успішних дій Сил оборони України, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За інформацією прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони, вранці 6 червня в Чорноморському районі тимчасово окупованого Криму було знищено чергове судно окупантів. Повідомляється про те, що вночі о 3.45 пролунав вибух. Спецпідрозділ 9-го департаменту української воєнної розвідки біля берегів тимчасово окупованого Криму завдав успішного удару по російському рейдовому буксиру проекту 498 «Сатурн» або «Протей». Внаслідок операції в акваторії озера Панське чергове судно російських загарбників було знищено. Руйнівне вогневе ураження було нанесено після успішного прориву лінії оборони загородження окупантів у Чорноморській акваторії. Тобто всі заходи російської сторони щодо узабезпечення місць постійного базування залишків Чорноморського флоту виявляються неефективними.
і зміна керівництва Чорноморського флоту абсолютно не вплинула на характер атак української сторони. Українські безпілотники раз по разу проривають бонові загородження і відповідно наносять удари по місцях базування плавзасобів Чорноморського флоту. Причому удари наносяться не тільки по відповідно місця базування плавзасобів, але й, що головне, по логістичній складовій російської окупаційної армії на території тимчасового Криму. Так, речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук розповів про те, що наразі немає інформації про те, що окупанти відновили функціонування паромної переправи у тимчасово окупованій Керчі. Я нагадаю, в ніч на 30 травня було нанесено вогневе ураження по паромній переправі, причому повідомлялося самими окупаційними джерелами про те, що переправа зазнала серйозних пошкоджень і наразі не функціонує. Так от, за словами Плетенчука, станом на зараз поки що інформації про те, що паромні переправи відновили своє функціонування, немає. Бабі чи того. Плетенчук заявляє про те, що і не буде, навряд чи буде. Звісно, за його словами, вони можуть пригнати якісь пароми звідкись. У них є сполучення внутрішніми водами з Каспієм і навіть з Балтійським флотом. Але, зауважує Плетенчук, не факт. Крім того, він нагадав, що в окупантів ще залишилися великі десантні кораблі, але вони бояться їх використовувати. І я нагадаю, вельмишановна поглядацька аудиторія, чому вони їх бояться використовувати. Знов таки, силами оборони України проведено успішні операції з нейтралізації цієї паралельної логістики окупаційних військ. Станом на червень 2024 року засобами Сили оборони знищено або серйозно пошкоджено до 8 великих десантних кораблів. Я нагадаю, один великий десантний корабель може здійснювати до 4 рейсів з внутрішніх районів Російської Федерації відповідно до берегів українського Криму. І саме використання великих десантних кораблів розглядалося окупаційною адміністрацією, військовим командуванням окупаційних військ як один з можливих паралельних шляхів логістичного забезпечення окупаційного угрупування на території Криму у разі знищення Кримського мосту. Але як бачимо, не так сталося, як гадалося. У плани окупантів втрутилося українське розвідтовариство і Сили оборони України. Ну і давайте з приємного на територіях Російської Федерації. Російські пабліки повідомляють про те, що посілок Октябрьський Білгородського району підвергся атаці ВСУ з допомогою FPV-дрона. В результаті атаки є повреждення на лініях вода і енергоснабження. Блекаут стає зрозумілим мешканцям Білгородської області. Але давайте подивимося на результати атаки українських безпілотників. Без електроенергії остаються абоненти 14 населених пунктів, а іменно село Балдирьовка, село Головіна, село Салтова, село Варваровка, посілок Малиновка, посілок Октябрьський, село Отрадне, село Бехлеївка, село Толоконне, село Петровка, село Нехотіївка, село Соловйовка, село Нова Деревня і часть абонентів посілка Політодільський. Назва яка цікава. Менше з тим. Можемо говорити про те, що внаслідок успішної атаки українських БПЛА удари завдані по критичній енергетичній інфраструктурі противника на території самої Російської Федерації. Це примітно. Українська сторона наносить відплатні удари по енергетичній структурі Російської Федерації. І це
буде продовжено. Бо відповідно той терор, який розв'язаний російськими окупантами щодо цивільного населення України, а саме удари по енергетичній інфраструктурі українських міст, не може не залишатися без адекватної відповіді. Енергорозподільчі станції мають і будуть законними цілями Сил оборони України. На будь-який терор буде адекватна відповідь. Ну і закінчимо сьогоднішній огляд приємними новинами безпосередньо з лінії фронту. Повідомляється про те, що бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білінського захопили в полон групу російських військовослужбовців у Вовчанську Харківської області. Подразділення, звісно. Штурмові війська, командир роти, так. Саме, спокійно. Давай, дальше. А, дальше. То саме, командир. Давай. Штурмовики, стрілки. Давай. Штурмовик, стрілок. Отлично. Штурмовик, стрілок. Штурмовик, стрілок. Вот. Это штурм. За інформацією українських морпіхів, у ході блискавичної контратаки у Вовчанську нашими захисниками було взято в полон групу російських штурмовиків. Таким чином поповнюється обмінний фонд, щоб повернути українських бранців з російських буцегар. На цьому сьогоднішній огляд закінчуємо. Віримо, українське сонце перемоги, і наближаємо його, кожен на своїй ділянці. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того вартість.